4 загиблих та 11 поранених. Окупанти вдарили керованою авіабомбою по Оріхову. Як повідомив Суспільному телефоном начальник міської військової адміністрації Микола Вініченко, військові РФ поцілили в пункт незламності, де видавали гуманітарну допомогу. Сталося це близько 13.10 9 липня. За словами Миколи Вініченка, троє жінок 43, 45 та 47 років, а також 47-річний чоловік загинули на місці. Ще 11 дістали травм. Різні поранення, осколочні поранення і тулупа, і кінцівок попали в другий поверх і обсипалися аж на підвал пункту незламності. Це була школа, вона розрушена повністю. Рятувальні роботи на місці влучання тривають. Під завалами ще можуть перебувати троє людей, розповіла речниця Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Юлія Баришева. Три особи – це можуть бути волонтери. Роботу рятувальників ускладнює постійні тривоги і постійні авіаудари, які відбуваються на території міста Оріхів. Сьогодні також такий авіаудар стався неподалік від місця попереднього влучання.